Зараз з нами на зв'язку наша гостя, пресофіцерка ДСНС Євгенія Дудка. Вітаємо. Доброго дня. Як ви нас чуєте? Гарно? Так, чую. Мене чути? Так, також гарно. Хочеться задати ось, мабуть, таке головне питання. Зараз чимала кількість пожеж, котрі пов'язані саме з паленням сухостою, трави та іншої такої сухої рослинності. Скажіть, чи трішки зменшилась взагалі ця статистика пожеж? Ну, трішечки вона на цьому тижні зменшилась, можливо, навіть за минулі два дні вона зменшилась. Але все ж таки це не через те, що люди щось почали розуміти і боятися, наприклад, законів України і покарань, а через несприятливі погодні умови. Тобто дуже сильний вітер, у нас де-не-де пройшли дощі, похмуро, і тому люди поки що сильно не спалюють. Але все ж таки у нас є такі виклики, куди ми приїжджаємо, ліквідуємо. В більшості випадків це горять екосистеми на відкритих територіях, такі як очерети, суха трава торічня, тому так. Навіть іноді не розуміємо, чому це відбувається, якщо горять великі території, там, де людей немає, навіть не перебувають. Але комусь все ж таки заважає. І, наприклад, тут у нас трава горіла на минулому дні, це десь близько 1700, площа 1700 гектарів, це по всій області. Сміття 1 гектар площа була, сільського угіддя, слава Богу, в нас немає. Тому ось так у нас. Вибачаюся, я трішечки помилилася, це 1700 у нас там з початку тижня, так. Тому що є різні у нас статистики, тому ось так. А за минулий день у нас площа була на площі, ну, десь пожежа була на площі 76 гектарів. Ось так. О. Так, дуже вам дякуємо. Тобто зараз вже не задіяні усі пожежні машини, правильно? Тобто їх достатньо. Ну, тут аж розумієте, то ні. Тут трішечки потрібно розуміти нашу роботу. Навіть якщо вона виїжджає на екосистеми, це вже загрожує мешканцям того району, звідки поїхала машина. Наприклад, якщо брати місто Дніпро, і один район залишається без однієї додаткової одиниці техніки, а стається якась масштабна НС, і що потім робити? А рятувальники не мають права полишати, наприклад, якщо вони залучені на ліквідацію пожежі в екосистемах, і щось десь стається, їх не перенаправляють. Вони не мають права полишати, поки вони не ліквідують повністю пожежу. Тому і це значні збитки. Якщо брати досвід європейських країн, там державні служби не залучаються, там залучаються волонтери, залучаються місцеві команди, їхні пожежні, адже дуже великі збитки це все наносить державі, наприклад, службі порятунку, на це все дуже багато йде топлива, ресурсу, енергії наших рятувальників. І якщо ми будемо враховувати те, що зараз ми на посиленому варіанті несення служби, і ми працюємо без вихідних 24/7, то, знаєте, нам уже, навіть якщо виїжджаємо на 2 метри квадратних тієї трави, це вже, ну, тяжко працювати зараз. Так, дякуємо. І останнє вже, напевне, запитання. Ось вчора увечері в нафтобазу у Дніпрі прилетіли 2 снаряди ракети, а у Новомосковську в завод також одна ракета вже прилетіла. Як ви вважаєте, це може якось наштовхнути людей на те, що хоча б сухості палити не треба? Тобто, щоб не привертати на себе увагу і не займати вашу роботу зараз? А що людям заважає подумати над тим, що у нас місто Харків постійно під обстрілами, місто Київ постійно під обстрілами, Херсон, Миколаїв. Ну, тобто, це все єдина Україна, це все єдина наша земля. Що людям заважає думати, що на сьогоднішній день Дніпропетровщина більш-менш спокійно спить і спокійно живе? У нас скрізь відкриті магазини, у нас більшість людей працює. Що їм заважає подумати і насолоджуватися тим спокоєм, який в нас є? А вони завдають ще більше шкоди. Також я хочу, можна трішечки ще зазначити, що через пожежі в екосистемах ми забули за пожежі в приватному секторі. Сьогодні, наприклад, вночі у нас трапився трагічний випадок. Під час ліквідації пожежі на проспекті Олександра Поля в одній із квартир було виявлено 2
тіла чоловіків 1955 року народження, 1978 року народження. Тож ми вкотре хочемо нагадати містянам, громадянам і мешканцям всієї Дніпропетровщини, що не забувайте дбати про пожежну безпеку власних помешкань. Не порушуйте, не залишайте електро- і газові прилади без нагляду. Виходячи з помешкання, вимикайте все, контролюйте, пильнуйте. Ваша безпека тільки в ваших руках. І ще хочемо нагадати стосовно безпеки під час сигналу оповіщення. Коли вмикається сигнал про тривогу, будь ласка, не нехтуйте. Не думайте про те, що ви повністю захищені і з вами такого не станеться. Ворожі ракети летять скрізь. І якщо є такий сигнал, ви маєте пройти в укриття. Так, дуже вам дякуємо. Дуже дякуємо. А я глядачам нагадую, що тільки що у нас в гостях була пресофіцерка ДСНС Євгенія Дудка. Дуже інформаційна така розмова. І я дійсно сподіваюся, Ян, з тобою, що усі глядачі зрозуміють і почують ці слова, тому що дійсно ось така промова була вичерпною.